Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Переживаючи апошние дни перегринації образа Святої Барбари в нашій парафії, стоїм перед Тобою, Пані Єсу Христа, на святейшем сакраменте. Великий и могутный Бог в этой тихой, покорной, белой гостей. Сьогодні стоїм перед Тобою, створюючи нашу супольність. Супольність другої мінської дружини Святої Барбари, Божих коровок, другого мінського зв'язу, вовнішня проводниць разом зі своїми шефами. Хочуть прославляти свою заступницю Барбару і випрошувати потрібних ласкав з її руки. Стоїм перед Тобою, як парафіяні, діти, молодь, сім'ї, вся наша парафіальна сім'я і з усіми тими, хто звучається разом з нами через онлайн-трансляцію. Простое заступництво, Святая Барбара, щоб скерувати до всемогутного Бога наші просьби. Хочемо молитися за святий Костюл, щоб свідчення, складене розмучеником, мацовувало його віру, як він вів увесь Божий народ до порту збавлення. Хочемо молитися за Костюл на Білорусі, молиться за всю нашу Отчину и країну, наш народ. Просим Тебе, Святая Барбара, во всех справах тяжких. Хочем молиться во всех справах, связанных с эпидемией, за людей хворых, терпячих, за людей помирающих. Так само за всех, хто служить терпячим і хворим, особливим чином за медицинських работників. Молимося так само у всіх тих інтенціях, які виписані на картках, які складені до Твоєго подножжя, які зараз будуть зачитані, в тих інтенціях будемо разом молитися. Дякуємо Пану Богу за все, що маємо, і просимо в ласці Христу для Вадима. Добрий Боже, допоможи, як найхудший, щоб Вадим змог отримати святий сакрамент і долучитися до супольності Костюла. Саме про заступницю Святої Барбари просимо в здоров'ї і потрібних ласках для Вадима, Вікторії, Дмитрія, Ірини і всіх близьких. Тебе просим, Святая Барбара, про заступницу Святой Барбары прошу Пана Бога в навертании и выздоровлении для Любови и Алены. Тебе просим, Святая Барбара, про заступництво Святой Барбары дети молятся за весь сусвет, как веру в Бога, и за людей несправедливо осужденных. Тебе просим, Святая Барбара, молимся, отдать здоровье для Александра, Виктории, Светланы и Виктора. Тебе просим, Святая Барбара, про заступницу Святой Барбары прошу Пана Бога в здоровье для Павла, Людмилы, Андрея, Ядвиги, Нины, Натальи, Бернарды, Галины, Ядвиги, Тамары, Анастасии, Натальи, Виктора, Терезы. А для Павла доброй поездки на працу в іншу країну. Хай добрий Бог допоможе йому. Тебе просим, Святая Барбара, прошу Божого благословения, заступництва Святой Барбары для семьи Лазаровых. Тебе просим, Святая Барбара, за заступництва Святой Барбары прошу Божого благословения для внучки Барбары, как у ее сердце ніколи не загасла любов до Пана Бога, яка єсть у її. Прошу об навертанні її мами, Інни до Бога. Святая Барбара, опекуйся їм.
Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Святая Барбара, просим об опеце и дары здоровья для хворой Янины. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Об Божьем благодарстве для померлого святой памяти Владимира. Ciebie prosим. Выслухай нас. Святая Барбара. Молись за нас. Об духовном оздоровлении для Сергея, об худшейшем выздоровлении для Полины. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Про заступницу Святой Барбары прошу о худким выздоровлении, всех потребных ласках для Натальи, Яугена и Анастасии. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Про заступницу Святой Барбары молимся о потребных дарах для Лилии и ее семьи. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Прошу помолиться о здоровье моей семьи и всех людей нашей краины и света. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Про заступницу Святой Барбары прошу Молись за нас. про заступництво Святой Барбары молимся для здоровья для Алины Новиковой. Просим так само за всех наших хворых парафіянів, родных и близких. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Про заступництво Святой Барбары доверяем все справы нашей дружины. Просим за все одинки, за кожную скаутку, за кожного шефа, за кожную Божию коровку, за здоровья и узрастания у святости. Ciebie prosим. Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. В хвилине тишині представим доброму Богу про заступницю Святої Барбари своє ще із інтенції, які носимо у наших серцях. Ciebie prosим, Выслухай нас, Пане. Святая Барбара. Молись за нас. Пане, прийди з допомогою людям, які складають надію на Твою милосердність. Про заступництво Святої Барбари, заховай їх від небезпеку в этом житті і проведи до вічної радості. Праскна і мучениця, Молись за нас. обранниця Христа, Молись за нас. наставниця віри, Молись за нас. яка помножала хвалу Божую, Молись за нас. яка любила соправдного Бога, Молись за нас. вірно триваюча каля Бога, Молись за нас. узор дзявочай чистості, Молись за нас. безстрашная перед смертью, Молись за нас. опекунка шахтеров, Молись за нас. порятунок пожарных, Молись за нас. успомога архітекторів і будівників, Молись за нас. допомога помираючих, Молись за нас. заступниця на суді Божим, Молись за нас. заступниця в'язнів. Молись за нас. Молися за нас, святая Барбара, сталися ми годними обіцянням Христових. Молимся. Всемогутный вечный Боже, просим Тебе, удели нам ласки Твоей милосердности, якими одарил Святую Барбару, Панну и мученицу. Учини, как мы, подтриманные ее заслугами, раптовно не померли, узмоцненные Твоим сакраментом перед смертью, спознали ласки, з'єднання с Тобой. Праз Христа, Пана нашего. Аминь.
за нас. Святая Варвара, наша опекунка, Святая Варвара, наша опекунка, молися, молися, молися за нас. Святая Барбара, наша опекунка, возьми нас под опеку. Панна мужная, выпроси для нас непохисную веру, каб мы, падобна як ты, могли сведчыць пра Бога перад людзьмі. Асабліва ахоўвай тых, хто працуе ў небяспечных умовах, хто сёння знаходзіцца ў небяспечных умовах з розных прычынаў, з прычынаў пандэміі, з прычынаў несправядлівасці. І выпрасі благаслаўлення Пана на іх цяжкую працу, на цяжкія сітуацыі, таксама для іх сем'яў. Абараняе ад няшчасных выпадкаў і усіх тых, хто штодзённа падвяргаецца небяспецы. У апошнюю гадзіну нашага зямнога жыцця выпрасі для нас, святая Барбара, ласку з'яднання з Христом, каб мы з ім маглі перайсці да вечнага жыцця ў небе. Амен. Святый
Panie Boże, my z wierą wyznają, że Jezus Chrystus, który narodził się dla nas z Dziewy Maryi i był zamuczony na krzyży, przysutniczał w Najświętejszym sakramencie. Dozwól nam czerpać z tej Bożej krynicy wody wiecznego zbawienia. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen.
Отца и Сына и Духа Святого. Pan z wami. Boś mądra i rozważliwa Panna, jaka z zapalnym światła naszej parafii na bożnie dni, это dzień четверг, який ми вибрали як особливий день ушанування і набоженства роззаступництва Святої Барбари, яка була незломною християнкою, яка після катування 4 снежня 306 года була забита у Никомидии, Малой Азії, в часи імператора Максиміна. Верники переконані об тим, що вона з'являється опікункою доброї смерті, і що той, хто її ушановує, не помре без святих сакраментів. Тому своєю опікункою її вибрали люди, які працюють у небезпечних умовах. Наприклад, шахтери, пожарні, будівники. Її просять порятунку від огню і бури. Святая Барбара, звичайно, представляється з келихом, так як на цьому образі, і гости у руках, і з вежей з 3 вокнами, що значить переслід за віру у триєдиного Бога, а так само з м'ячом і пальмою, що означає мучеництво і перемогу. Святую Барбару так само обрали собі як заступницю наші скаутки, наша дружина Святої Барбари. Тому особливим чином сьогодні вони, можна сказати, перегримують до цього образа, до її заступництва Бога прославляти. Вітаю всіх вас і нашу молодь, всіх парафіянів, і всіх, хто з нами зараз онлайн-трансляцію на цій молитві. І справді хочемо сьогодні Пана Бога прославити. А тепер відкриємо наше серце для Його перепросим за грехи наші, як ми годно славимо найсвятішу. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Хай змилується над нами Бог Всемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Святую мшу целебруємо таїнстві померлого В'ячеслава у 30 днів після його смерті. Боже наш Збавца, вислухай наші молитви, і учини, як ми з радостю, віддаючи пошану святої Барбари, навчилися служити Тобі віддано і з любов'ю. Праз Пана нашого, Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить
у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Апокаліпсиса святого апостола Яна. Я, Ян, бачу у правиці того, хто сидить на троні, книгу, записану внутрі і звонку, запечатану 7 печатами. І бачу я могутного аньола, який обвящав гучним голосом: хто годний розгорнуть эту книгу і занять печатки з яе. І ніхто не мог ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнуть эту книгу, ні зазирнуть яе. І я моцно плакав тому, що не знайшовся годного, каб відкрити книгу і зазирнуть яе. Тады один со старцев сказал мне: не плачь, вось лев з племени Іуди, корень Давида, перамог, каб разгарнуть гэтую книгу і зняць 7 перчаток з яе. І я убачыў, што сярод трона і 4 жывых істотаў і сярод старцаў стаяў ягнец, нібы забіты, і меў 7 рагоў і 7 вачэй, якія ёсць 7 Божымі духамі, спасланымі на ўсю зямлю. І прыйшоў ягнец і ўзяў кнігу з правіцы таго, хто сядзеў на троне. І калі ён узяў кнігу, тады 4 жывыя істоты і 24 старцы упалі перад ягнём, маючы кожны гуслі і залатыя чары, поўныя кадзіла, якое ёсць малітву святых. І спяваюць яны новую песню, кажучы: ты годны ўзяць кнігу і зняць з яе пячаткі, бо ты быў забіты, і сваёю крывёю ты адкупіў нас для Бога, з кожнага роду і мовы, і племені, і народа. І зрабіў ты нас валадарствам і святарамі для Бога нашага, і мы будзем валадарыць на зямлі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ты зрабіў нас валадарствам для нашага Бога. Ты зрабіў нас валадарствам для нашага Бога. Спявайце Пану новую песню, хвала Яму на сходе святых. Няхай радуецца Ізраїлю тим, хто яго стварыў. Сыны Сіёну няхай цешацца у сваім валадары. Ты зрабіў нас валадарствам для нашага Бога. Няхай праслаўляюць імя ягонае ў танцы, няхай заграюць яму на бубне і гарфе, бо Пан любіць свой народ, покорных коронуе збаўленнем. Ты зрабіў нас валадарствам для нашага Бога. Няхай усклікаюць святыя ў славе, няхай радуюцца на ложах сваіх, пахвалы Богу на іх вуснах. Гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Ты зрабіў нас валадарствам для нашага Бога. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У той час, коли Єсус наблизився до Єрусалима і убачив його, заплакав над ним і сказав: «О, коли б і ти у цей день познав, що служить для спокою твоєго. Але тепер гэта сховано від очей твоїх, бо прийдуть за тебе такі дні, коли вороги твої обкопають тебе валом і окружать тебе, і стиснуть з кожного боку, і зрівнають з землею тебе і дітей твоїх з тобою, і не покинуть каменя на камені за тое, що ти не познав часу одведеного своих». Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, сегодня Иисус Христос в этом слове, с фрагменту Святого Луки, 19 раздел, говорит нам про наибольшую проблему Костела. Какая может быть проблема наибольшая Костела? Какая? Не слухає. Кого не слухає? Пана Бога не слухає, так? Добре. Яка ще може бути найбільша проблема Костела? Не бачить своїх упадків. Добре. Ну, кажіть, пані Бронислава. Зараз до цього дойдемо. Глядите, Иисус Христос, евангелист оповедает, наближается до Иерусалима. И есть такое место, справді, где Святой Земле имел ласку, имел махчимость быть там. И стоять на этом месте, где повода традиции, справді, Иисус затримався и бачачи Иерусалим, плакав. Иисус, який там плаче, з любові до этого города, святого города, ходить з любов'ю, але одночасово, можна сказати, безсильний. Ось така безсильність, яку, може, пережив, пам'ятаємо, євангелічного Яїра, який стояв над своєю дочкою, яка помирала. Ці сестри Лазара, які так само переживають смерть брата і тривають перед ним, і з любов'ю глядять, але нічого не можуть зробити. Ці пізніше Марія, яка стоїть під крижем Ісуса Христа, з любов'ю глядить на свого сина і не хоче його, можна сказати, смерті, так по-людськи, по-чоловічому, бо її серце болить, але так само переживає таку безсильність чи безрадність. Ту безсильність, яку так само переживаємо сьогодні, в сьогоднішньому світі переживають многі сужонки, многі батьки і діти, особливим чином, коли докранається їх несправедливість, некий переслед. Святая Фаустина у своїм дзьонничку називає Ісуса Христа володаром маленькості. Я так переклав, не ведаєте, добре переклав. Володар
маленькасці. Таксама, як сёння ў першым чытанні мы пачулі пра Езуса Хрыста ў гэтай вобразе апакаліпсы святога Яна. На пачатку гаворка ідзе пра льва. Леў магутны звер, менавіта сіла, магутнасць, моц. Але зараз сказ далей я ўбачыў, што пасярод трона стаяў ягнец, нібы забіты. Божы баранак, мы чуем у Євангелії, у святой інши, вось баранак Божий. З одного боку моц, лев, з другого боку вось гэтая нявіннасць і, так можна сказаць, слабасць ягняткі. Єсус Христос, Ён, які з'яўляецца Богам, валадаром. У нядзелю будзем святкаваць урачыстасць Єсуса Христа, валадара сусвету. Адначасова з'яўляецца баранкам Божым. Валадар маленькасці, вось які стаіць і глядзіць на Єрусалем, на горад святы, горад Божы, глядзіць з любоўю. Прыйдуць тыя дні, калі ворагі твае вкапаюць цябе валам, акружаць цябе, сціснуць з кожнага боку, зруйнуюць зямлёю цябе і дзяцей тваіх і не пакінуць каменя на камені. Калі хтосьці бачыў святыню Єрусалемскую, а цяпер застаўся толькі гэтая сцяна плачу, так званая, то ведае гэтае бачыць, уяўляе сабе гэтыя камяні агромныя. Можна сказаць, недаверы, што гэта можа здзейсніцца. А ведаем з гісторыі, што гэта здзейснілася. Jesús глядзіць на гэты горад, плача, з любоўю, але, можна сказаць, нічога не можа зрабіць. Можа дзіўна гучыць, Бог нічога не можа зрабіць, але гэтае слова не толькі тады было актуальнае, бо лёгка было б нам так прачытаць адзін раз гэта Евангелие, сказаць, што тады Jesús заплакаў, ну і так сталася, ну і ўсё. Гэтае слово сёння скіраванае да кожнага з нас, да нас, актуальнае. І сёння таксама Jesús плача над святым горадам. Гэтым святым горадам сёння з'яўляецца касцёл, супольнасць касцёла. І гэты вобраз, ён для нас. І тут даходзім вось да гэтай галоўнай праблемы касцёла, якой мы распачалі. Гэтай галоўнай праблемай не з'яўляюцца ворагі, не з'яўляюцца вось тыя, хто могуць абкапаць, акружыць, сціснуць з кожнага боку, зраўнаць з зямлёю. Не з'яўляюцца тыя ворагі, якіх сёння немала ў сучасным свеце і ў нашай краіне. Але гэтым ворагам з'яўляецца, Jesús потым гаворыць. Бо ён плача не з-за таго, што станецца з горада, але з-за прычыны, па якой гэта станецца. І гэтым ворагам з'яўляецца тое, што Єрусалем, святы горад, не распазнаў, не пазнаў часу сваіх адведзенняў. Не распазнаў Бога, які прыходзіць. Все, што вы гаварылі, оно звязана з гэтым. Паслухмянасць, прызнанне да ўпадкаў, звязана ўсё з гэтым. Не распазнаў часу. І таксама сёння для касцёла найбольшай праблемай гэта, калі не распазнае, што прыходзіць, адведвае Бог, наведвае яго Бог. Не распазнаў часу свайго наведвання. Для касцёла гэта значыць для нас. І можам прапусціць той момант, калі ён прыходзіць. Калі так падумаць, што мы можам прапусціць? Што можна прамаргаць? Якія моманты наведвання? А менавіта можна в сваім жыцці прамаргаць чи прапусціць Еўхарыстыю, святую імшу. Дзе ён прыходзіць. Больш праўдзіва і рэальна немагчыма.
Можна пропустити його відвідування в адорації, може в реколекціях, може тепер у перегрунації образа Святої Барбари в нашій парафії. Можна пропустити або проморгати його навідування, коли не буде евангелічної години на зборці, чи коли не буде години святла проводниць. Чи може, коли ми справді не слухаємо того, до чого закликають нас наші пастори, наші біскупи. Можем не распознать часу отведения. Бог, який дійничає, може сказати, ну що там з такого станеться? Не проведем вечные годины, не зроблю доброго учинка щоденного, не помолюсь раницей и вечером, не схожу на святую имшу. Что станется? Не могу не распознать часу отведенного своих, когда Иисус плачет. Бо гэта так само приносить згубне наступство в нашому житті, але плача, бо ми його не розпознаємо, дорогі брати і сестри. А святий город чим з'являється без Бога? Що гэта за город? Святий, має бути Божий, святий. Ким він буде без Пана Бога? Ким я буду без Пана Бога? Коли не розпознаю часу його ответственным. Яка буде моя тоясність? Пан Бог, Він приходить в этой своей маленькости, користаючись простыми, так простыми, что может человек их сбанализовать и пропустить приладами и методами. Взял в руки хлеб и вино, переменил свое тело в кровь. Простей не придумаешь. І тому, розпознаючи його прийти в наше життя, коли розпознаємо, то справді тоді ми моцні. Бо менавіта будемо моцні його моцею, бо це Йон. І про його сьогодні Апокаліпса говорить, що годно взяти книгу, зняти з її перчатки, бо ти був забитий і своєю кров'ю відкупив нас для Бога, з кожного роду, мови, племені і народу, і зробив нас володарством и святарами для нашего Бога. И мы будем володарить на земле. Не володарить некой моцей, знову, некой силой чи зброєю, але будем володарить любов'ю і Божою моцей. Праз свою віру, праз добре слово, праз наші добрі учинки. І справді, кожен з нас покликаний, як переміняти этот свет на лепшее. Можем отчувать, что мы те маленькие, такие, что мы можем сделать в поравнании, то есть это как мы можем поуплывать на него. Так может думать человек, який не был ніколи у намете один десь, сразу с одним комаром маленьким. И ведаем, як он хоть один маленький, як може нам змінити всю ночь. Что будем невыспанные, что на завтра будем там десь відчувати його присутність. Але не за великі, не за малі. Пан Бог нас створив такими докладно, якими треба. Але і в этой нашій щоденності може не змінимо світ, але можемо змінити цей світ для когось. І знову ж прості справи маленькі. Бо Бог великий приходить у таких маленьких справах. Тому, дорогі брати і сестри, просим Пана Бога об Його ласку, об Його моц, щоб ми сьогодні спішалися любити, спішалися жити Євангелієм у кожному момент нашого життя і завжди розпознавали час відведений своїх. Так як сьогодні серед нас є сім'я, яка навіть з Логойська до нас доїжджає, не пропустить, не проморгать час відведений. Бо разом в скаутській супольності хочуть переживати це набоженство і святую імшу.
Amen. Праз Єзуса Христа, який прийшов на землю, каб збавить нас, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за Божий народ, каб ва ўсіх падзеях і здарэннях ён умеў распазнаць волю Пана Бога. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, якія церпяць за сваёй верай, каб яны даверыліся Божаму провіду. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за тых, хто абараняе мір і справядлівасць, каб яны захавалі свет ад нянавісці, новых войнаў і знішчэнняў. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу айчыну Беларусь. Просім аб міры і паразуменні ў нашым грамадстве. Благаслаўляй і накіроўвай, Пане, народ свой у любові і вернасці. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за другую мінскую дружину імя Святой Барбары. Просім нашу святую заступніцу дапамагаць нам быць вернымі скаўцкаму стылю жыцця і быць адкрытымі на дапамогу сваім бліжнім у складаных сітуацыях. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за ўсіх хворых, каб яны знайшлі вытрываласць і суцяшэнне ў Езусе Хрысце і не згубілі веру і надзею ў сваім цярпенні. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за памерлага Вячеслава, аб жыцці вечным для яго і радасці прабывання ў Божым валадарстве. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб Божае Слова абуджала ў нас патрэбу на вяртанне і набліжэнне да Хрыста. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ти кличеш усіх людей до святості. Вислухай наші молитви і учини, як ми усюди обвящали Твою хвалу. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу отряду принял Бог, Отец Всемогутний. І нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Всемогутний Боже, ми прославляємо суди Твої ласки, які виявилися у житті святої Барбари. Покорно Тебе просим. Нехай Тебе буде досподоби наша ахвяра, як були милими, і очистіняє цнотливость. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Пан з вами. І з духом Угору серце. Узносимо Ми подякуємо Пану, Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна дзякаваць Табе і справядліва славіць Цябе, святы Бойче,
Бо один Ты Бог живий і сапраўдны, бо толькі Ты спрадвечны існуеш вечна, прабываючы ў недасяжным святле. Толькі Ты адзіны Божа добры, як крыніца жыцця паклікаў усё да існавання, каб напоўніць благаслаўленнем свае стварэнні і радаваць многіх яснасцю святла Твайго. Таму стаяць перад Табою незлічоныя хоры анёлаў, якія ўдзень і ўначы служаць Табе, сузіраючы хвалу Твайго аблічча, няспынна Цябе славіць. Таксама і мы ў захапленні прастаўляем Твоё імя, а разам з намі ўсё паднябеснае стварэнне, нашымі вуснамі спяваючы. Святый, святый, Ty święty, krynica wszelakiej świętości. Тому просим Ciebie, święci te dary swojego Ducha Twojego, aby one stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana, Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Czy nam po wieczerzy wziął kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Bo to czynicie na moją pamięć. Wielka tajemnica wiary. Obwieszczając śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje woskresenie i czekają Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, daruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, abyś ich nas, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всем свете, досконали его у любови разом с Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов сестер наших, які поснули в надію на воскрешення і про усіх, хто в Твоїй ласці дійшов за того світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, как my заслужили удел в житті вічнім. У єдності з Найсвятейшою Богородицею і Панною Марією, со святим Юзефом і Авраамом, со святими апостолами, со святим Яном, святим Максиміліяном, святим Яном Павлом II, святой Барбарою і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего,
А с Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз все веки вечные. Молимся до Бога Отца, нас научил Избавитель Иисус Христос. Panie, zbaw nas od wszelkiego zła, daj łaskawa, uspokój dni nasze. Ty pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu, zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Бог Твое богатство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой, покидаю вам супокой мой, даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, будь ласкавый згодность Твоей воли, дарить его супокоем едность. И живешь и владариш на веки вечные. Amen. Спокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Той, хто бере на себе грехи світ, благословлений, окликаний на вечерню голову. Аминь. Я не вартый, как Ты дошел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Одного я прошу у Пана, и этого только жадаю, как жить мне у доме Пана,
усі дні життя мого. Пане наш Боже, Ты умацовал нас небесным даром. Учини, как мы по прикладу святой Барбары носили в нашем смяротном теле терпение Христа и мкнулись до Тебе усім сердцем. Раз Христа, Пана нашего. Дякую всім за супольну молитву, сам за ваше служение, и за Досана, и всех самым молодшим нашим Божьим коровкам, чтобы самые не полиновались, пришли до Святой Барбары, а позже до Иисуса Христа.
Думаю, Святая Барбара сегодня тешится, что ее подопечные тут, не только скаутки, але все мы разом. В заключение еще помолимся и доверим все наши скаутские ближайшие справы, это и вылет Божьих коровок в субботу, и копье копьевых, и все сборки, так само вандровки. Помолимся так само за тих, хто сьогодні переживає переслід. Святая Барбара веде з її історії. Вона переживала переслід з боку свого батька родного. Так само помолимося за біскупа Юрія, який сьогодні в цьому часі особливим чином такий тиск з боку влади, моц для його, для біскупа Тадеуша, арцибіскупа митрополита, і для всіх дар вірності, віри, і як ми завжди моцей Єсуса Христа, моцей Його присутності на святейшем сакраменті, так як Святою Барбару. Анёл ей, коли она была в вязнице, приносил святую коммунию. И это была ее моц. Тому і наша емоція, Бог, який воскрес і живе. Твоє обороня отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоди выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас давай. Мария, королева Беларуси, Молися за королева нас, Супокою, молися за Святая нас, Барбара, молися за нас, Пан з вами. и с Духом Хай Твоим. вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михаля, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. на святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим правом, святый Архангеле Михаля, молися за нас.